Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно провів засідання РНБО. Спеціальне. Одне питання – ключове – результати перевірки воєнкоматів. Доповіді ДБР, СБУ, МВС, Генеральний прокурор, НАЗК, НАБУ комплексно. Загалом вже 112 кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів. 33 підозри – обласні воєнкоми, міські, районні, працівники ВЛК. Інші посадові особи. Зловживання в різних областях – Донецька, Полтавська, Вінницька, Одеська, Київська, Львівська. Хтось брав готівкою, хтось – криптовалютою. Хіба що в цьому різниця? Цинізм всюди однаковий. Незаконне збагачення, легалізація незаконно отриманих коштів, неправомірна вигода, незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Наші рішення наступні. Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування. Реалізувати це рішення повинен главком Залужний. Перед призначенням нових керівників ТЦК буде перевірка Служби безпеки України. Кожен воєнком, щодо якого є кримінальне провадження, нестиме відповідальність, цілком справедливу, повну. Звільнені воєнкоми і інші посадовці, які мають погони і щодо яких не виявлено даних про злочини чи порушення, якщо вони хочуть зберегти погони та довести свою гідність, на фронт. Але, підкреслю, армія не є і ніколи не буде заміною кримінальному покаранню. Посадовці, які переплутали погони і вигоду, точно під суд. Питання ВЛК. Зараз ця система працює негідно, так як там ставляться до воїнів, так як ставляться до своїх завдань, просто аморально. За 2 тижні відбудеться засідання РНБО щодо цього питання. Зараз перевірка, підготовка пропозицій. Рішення теж будуть. Слава Україні!